Запоріжжі на площі Маяковського відбулося відкриття 6-го відкритого фестивалю альтернативного українського театру. Мета заходу – обмін досвідом у театральній галузі, а також довести, що Запоріжжя – це театральне місто. Місце проведення було обрано не випадково, адже історична назва площі Маяковського саме театральна. І хоча на один день вона і справді стала театральною. Імпровізована сцена та глядацька зала. Перед гостями вуличного театру виступають актори запорізьких закладів культури. Актори зізнаються, для них це новий досвід. Грати важкувато, впливає погода, але дуже цікаво. Нет, ни разу. На улице это был первый раз, да. Когда мы выступали. Сейчас очень жарко, было очень жарко, особенно в гриме. Все очень устали, но было очень весело и хорошо. Было интересно попробовать. Да, так много людей все на тебя смотрят. Больше людей помещается в зале. У нас маленький зал, поэтому не всегда много людей. Да, і здесь любой прохожий може стати зрителем нашої постановки. Сподобалося таке альтернативне бачення театрального виступу і глядачам. Кажуть, тут присутнє відчуття свободи. То есть чем это хорошо? Тут просто люди идут мимо и смотрят, какое-то мероприятие проходит. Они подходят, смотрят, заинтересовываются. Может быть, кто-то, какой-то ребенок в следующем году поступит на театральное отделение и будет тоже так выступать. Очень хорошо. Идея розпочати фестиваль «Просто небо» не випадкова, бо в планах на майбутнє у запорізьких театралів проведення вуличних вистав. Організатори вважають, що їм є що показати. Це перша ластівка у нас. Ми перші. Ще раз спробуємо це зробити. Програму театру «Лабораторії» на цілий рік запланована програма створення подібних вуличних театрів, які ми можемо показувати і на міських заходах, а також державних, а так і робити подарунки для наших мешканців. У тому, що все буде здійснено, впевнений заступник міського голови Анатолій Пустоваров. Більше того, вважає Запоріжжя театральне місто. Стоит отметить, что Запорожье – это театральный город. К нам приехало 10 городов со своими театрами. Я уверен, что чем больше культуры, искусства и тем более театра будет в головах наших жителей, в головах наших детей, тем меньше места там останется для всяких глупостей. И пусть лучше все драмы и какие-то трагедии будут только на театральных помостах. 11 театральних колективів із різних міст України, починаючи з 22 вересня, впродовж 9 днів виступатимуть на сцені театру «Лабораторії ВІ». Ольга Васильєва, Костянтин Грушко, ТВ5.